Парафія, вітаю вас на каналі Гараж 29. А в гаражі можна говорити про все на світі. Сьогодні вкотре поговоримо про новинки кіно. І якщо попередній раз я говорив про велику мавпу, ні-ні, я не маю на увазі російського боксера Валуєва, я говорив про мавпу Конга з острова Черепа, то зараз переговоримо про купу менших, але набагато розумніших приматів. По крайній мірі, розумніших за пару фракцій в українському парламенті. Ну що ж, let's go to the cinema! Отож, планета мавп війна, третя частина нової і вже шоста всієї франшизи планета мавп. Режисер. Режисером без секунди сумніву погодився стати, правильно, Мет Рівс, який, власне, зняв попередню частину планети мавп, планета мавп Революція. В головних ролях. Отож, в ролі Цезаря незмінний, як завжди, неповторний Енді Серкіс. До речі, може хто не в курсі, про кого йдеться, то я зараз вам скажу. Саме Енді Серкіс виконав роль Голума в культовому фентезі «Володар Кілець». Крім цього, в зйомках продовження «Володаря Кілець» «Хоббіт. Неочікувана подорож», а також «Хоббіт. П'яти воїнств. Битва», Енді Серкіс взяв участь ще як другий режисер. Власне, на цю посаду його дуже сильно просив сам Пітер Джексон. Але повертаємося до наших мавп. Практично всі зйомки проходили в місті Ванкувер. Ну, знаєте, то така канадська область, майже українська. Роль антигероя, головного злюку і тирана в людській особі зіграв, о май гад, Вуді Гарлісон. Знаєте, коли Вуді грає негативних персонажів, яких в кінці фільму тупо гасять, їх навіть не шкода. Вуді, вибач, маєш файний акторський талант. Коротко про фільм. Тут все просто. Мавпи проти людей. Дивніше навпаки. Звичайно, буде купа пафосних промов, типу «Я хотів миру, я дав вам шанс, але ви ним не скористались, а це означає війна!» Особисто я обожнюю ту франшизу. Тому з нетерпінням чекаю літа 2017 року, не тільки, щоб трошки піднавалитися пивом і горілякою на шашликах десь в лісі біля озера. Хоча, знаючи свою компанію, ми коли виїжджаємо на природу, реально перетворимося в планету мавп, і в нас постійна війна з місцевим населенням, якому ми кажемо: «Ми хотіли миру, але ви не залишили нам вибору». А потім покочені їдемо додому. Коротше, всім гарного перегляду, підписуйтесь на Гараж 29, ходіть в кіно, а я поки що піду дріжджі закваску кину, бо то скоро Йордан у селі празник, все, щасливо.